Війці невидимого фронту. Вони працюють під водою, захищаючи українські порти від ворожих диверсантів та оберігають військові кораблі від замінування. Однак і самі посилено готуються до диверсійної роботи та майбутньої деокупації Криму. В Одесі бійців із різних підрозділів навчають за американською системою підготовки морських котиків. Сьогодні тренувалися водолази з Національної гвардії. Вони мають за плечима бойовий досвід та десятки занурень під воду. Але все одно практикуються. Спочатку в закритому басейні. Інструктори імітують спецоперацію з ліквідації умовних диверсантів. Їх треба знищити ще на підходах до об'єктів, де вони планували теракт. Бути військовим водолазом – це бути в еліті всіх родів військ. Тому що наша праця… Її ніхто не бачить, але вона сама складна. Фінальний іспит бойових плавців – вихід у море. Там обмежена видимість і небезпечні глибини. Після кількох кілометрів вільного плавання бойові плавці готуються до занурення зі спецустаткуванням – дихальними апаратами, що не демаскують водолаза. Якщо з звичайним аквалангом ми можемо під водою знаходитися в середньому, ну там півтора часа, то з цим апаратом порядка 6 годин. Якщо у басейні вони нейтралізували ворога, тепер у морі самі грають роль диверсантів. Бойові плавці мають непоміченими підійти до ворожого корабля, закласти вибухівку і швидко покинути затоку. Інструктор перевіряє кожен підводний крок учнів. Ми всі розуміємо, що тиждень для підготовки спеціаліста – це не час. Ми просто, наша функція – запустити цей процес, дати поштовх. Деякі тренажери передавали раніше. Інколи допомагаємо спорядженням певним підрозділам. Ці знання знадобляться, коли почнуть звільняти Крим від окупанта, кажуть курсанти. Бо група підводних диверсантів за сприятливих обставин здатна пустити на дно фрегат або навіть есмінець противника. Просто на базі, або вивести з ладу стратегічно важливий об'єкт ворога. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, Спецкор 2+2.